Дякую, що знайшли час, і дякую, що ви з нами розпочинаєте цей блок етеру на Апостроф ТВ про найгарячіші точки на українському фронті. Що зараз відомо, яка динаміка? Власне, якщо взяти кількість боїв, якщо раніше було 50, там 80, 90, тепер кількість їх зменшилася, але сама протяжність у часі, тобто ворог штурми, якщо раніше вони робили хвилями, зайшли, відійшли, то тепер вони намагаються вгризатися безперервно за підтримки артилерії, за підтримки, використовуючи безпілотники. Тобто їхня тактика зараз переходить на такі, знаєте, затягування вузького бою, бо на даному етапі вони, якщо щось звітувати про якісь успіхи, друга армія світу, то вона там звітує, що ми зайняли протягом тижня квартал. Протягом місяця ми взяли дві вулиці. Ну, зрозуміло, що це не ті результати, не ті показники, які очікувало вище російське командування. Окрім того, ми знаємо, що наближається дуже таке сакральне, дуже надзвичайно величне в їхньому розумінні свято, яке вони завжди люблять називати, можемо повторити, 9 травня. Хоча весь світ відмічається як величезну трагедію, а вони вважають це надзвичайним святом. І тому до нього, напевне, пішла команда посилити інтенсивно бої, бо навіть ті різні концепції, які там розглядаються, що Путін, можливо, на 9 травня буде робити якусь важливу заявку. Хоча я, чесно кажучи, сумніваюся, бо враховуючи крайні моменти, завжди анонсувалося, що Путін ось-ось робить якусь гучну заяву, а все закінчується банальним спусканням на гальмах. Річ в тому, що немає успіхів. Видно, зараз вони стоїть задача показати під 9 травня хоча б успіх. Тим паче ми знаємо, що, наприклад, на Бахмутському напрямку вони дуже серйозно посилили були свої наступальні дії по Хромове. Вони очікували, що займуть саме місто, але вони його не зайняли. Це навіть не місто, це населений пункт, селище міського типу. І паралельно вони очікували, що зможуть звозити самі кліщі з боків Бахмута з метою перерізати шляхи постачання. Якщо говорити про Хромове, якщо подивитися на супутникові знімки, там просто немає живого місця, насправді там всі поля побиті, видно ось ці згарища від снарядів, але в чому важливість Хромового для розуміння? Якщо ми говоримо про якусь стратегію з боку ворога, його також називають дорогою життя, от чому? Тому що там збережений асфальтний шлях, який дає можливість нам постачати нашим бійцям боєкомплект, а також проводити ротації, і він на даному етапі перебуває під вогневим ураженням, але не під вогневим контролем ворога. Тобто він прострілюється, але ворог не може знищувати абсолютно всю техніку, або, умовно кажучи, не може перервати логістику, яка там відбувається. Так вони там пробують за залізничний вузол, ще посилили свої дії. Той самий напрямок Авдіївський, зрозуміло, тому що там промзона і акцент стоїть на те, вони дуже бояться, що при контрнаступі Авдіївський напрямок ми можемо використати як плацдарм для, власне, накопичення техніки у промисловій зоні, де все-таки, якби не було, вона захищена від уражень, там, скажімо, ракет, безпілотників. Якщо навіть не стільки захищена, то її не видно на поверхні, бо зараз все одно ще лісопосадки навколо знищені, або по великому рахунку і листя ще як такого немає, щоб дуже добре можна замаскувати техніку, а тим паче там все пристріляно. Крім цього, зрозуміло, що вони дуже побоюються, власне, цих вкидів, цієї інформації, що ми будемо використовувати зараз масово безпілотники по всій лінії фронту. І для того, щоб ми їх не використали в такій кількості, звичайно, вони нагромаджують свою живу силу, техніку, намагають постійно створювати рух переміщення, щоб, власне, відволікати наші війська. От той самий же напрямки, наприклад, Авдіївський, ми знаємо, що вони, окрім шахедів, зразу за шахедами відправляли і ланцети, тобто вони спочатку використовували шахеди, умовно кажучи, як там ракети середнього радіусу дії, а паралельно ланцети, це дрони-камікадзе, призначення яких
знищення техніки. Тобто вони надіялися так вдарити по наших ПВО. Тобто це один з таких моментів нових, яких вони почали активніше використовувати. З другої сторони, в нас з'явилася в рази більша кількість дронів камікадзе. Це можна навіть судити, якщо не читають офіційні звіти, про те, скільки з'являється в телеграм-каналах, в соціальних мережах роликів про те, як ці дрони камікадзе з української сторони вдаряють по російських техніці, дають можливість навіть полювати за одиничними військовими, що свідчить про достатню, ну, принаймні добру, велику кількість насичення таких дронів камікадзе. Тобто картина бою все-таки зміщується в сторону безпілотних літальних апаратів. Звичайно, що це не основа, не база, але якщо навіть ще півроку дрони використовувалися в основному як для спостереження, для коригування, або там скидання якихось невеликих вражаючих елементів по одиночних цілях, то тепер, мається на увазі живої сили, то тепер вони набирає власне розмаху і руху по лінії фронту як дрони, камікадзе, а означає, якщо їх можна використовувати, значить відбулися більш цільові постійні поставки, і це дуже добре. Я так зрозумію, що це вони зайшли в рамках власне підтримки сил ПВО України від наших союзників. Ну, окрім цього, ми знаємо, що українські армії створені абсолютно новий вид. Вид власне війська – це роти безпілотних екіпажів або операторів безпілотників. І ті заявки, які нас в Україні навіть почали в публічному просторі про те, що Міністерство оборони починає замовляти велику номенклатуру цих дронів, які мають можливість там долати і до 3000 кілометрів, свідчить про те, що перші зразки вже працюють, не пройшли апробацію, пройшли дослідження і вже працюють ефективно на полі бою. Але ж ворог також отримує додаткові постачання, наскільки ми розуміємо, десь неофіційно, десь іранськими літаками, але дронів у Росії все ще багато. Ситуація яка? Тут потрібно розрізняти момент системи цільової підтримки, тобто це на рівні країн. Держав – це зовсім інший ресурс, аніж це контрабанда або це частка якогось арсеналу того ж самого Ірану. У будь-якому випадку ми знаємо, що власне монополістам або, умовно кажучи, лідером на ринку випуску дронів, попри все, є США, є Німеччина, але аж ніяк не Іран і не Росія. Тобто, але це ті союзники, які діють на стороні України. Стосовно 9 травня, всі ми розуміємо, що це дуже символічна дата для Російської Федерації, от побіда Бесія і все інше. Ви вже почали говорити на цю тему. Як ви гадаєте, чи скасують там дійсно будь-які демонстрації до цієї дати, як про те раніше говорила британська розвідка, враховуючи той факт, що перемог, як знову ж таки ви вже вірно зазначили, глобальних немає? Суб'єктивна моя думка, що вони обов'язково відмінять польоти авіації з тої сторони, щоб, як вони собі думають, під шумок не залетіли наші дрони. В плані того, я б дуже хотів, щоб вони провели зараз акції в себе «Безсмертний полк», як вони його називають, але з портретами загиблих уже на російсько-українській війні. Можливо, так до них прийде прозріння, вони побачать ту кількість в масі портретів, скільки загинуло вже в Україні, щоб вони розуміли, що відбувається насправді. Можливо, ці масові їхні безсмертні полки покажуть ті тисячі і сотні тисяч їхніх загиблих, поранених, скалічених. Звичайно, якщо вони це перетворять в черговий раз у бутафорію, ну, знову ж, тоді символізм свята зникає. Ми пам'ятаємо минулі роки, як ті портрети потім опинялися на смітнику, включно з прапорами Росії. І з фейковими людьми на цих портретах, тих, які взагалі не брали участь у жодній із російських війн. Власне, ну, зараз завдяки українцям вони можуть велику кількість портретів не фейкових виставляти. Але ну, можуть тоді нести портрети зразу зі своїми цвинтарями, де сотні хрестів. Це тих, кого вони забрали, а скільки згнило по наших полях, того ніхто не буде вже, напевне, знати. Пане Іване, давайте повернемо.